З 18 липня 2024 року почали діяти нові правила перетину державного рубежу. Наявність військово-облікового документа під час перетину кордону – обов'язкова умова для всіх чоловіків громадян України віком від 18 до 60 років. Враховуючи вимоги постанови Кабінету міністрів номер 560, а саме пункт 17, 17 липня, сьогодні опівночі, вступили відповідно в силу зміни щодо законодавства. Отже, на державному кордоні під час перетину державного кордону категорії осіб 18-60, саме чоловіки, наш інспекторський склад, окрім документів, які визначені постановою Кабінету міністрів номер 57, які встановлюють підстави, які для перетину державного кордону, у всіх чоловіків, у 100% чоловіків, ми також перевіряємо наявність військово-облікового документу. Тобто, окрім того, це закордонний паспорт, військово-обліковий документ, а також той пакет документів, на підставі якого особа слідує, згідно вимог постанови Кабінету міністрів номер 57. Зазначається, що 16 липня закінчився установлений законом України термін, протягом якого громадяни України мали стати на військовий облік або уточнити свої військово-облікові дані. У разі відсутності військово-облікового документа прикордонники відмовляють у перетині державного кордону на виїзд з України. Якщо особа не буде мати військово-облікового документа, наш інспекторський склад відповідно відмовляє особі в перетині державного кордону і рекомендує звернутися до РТЦК з метою оновлення даних, уточнення даних і відповідно отримання чи виготовлення вказаного військово-облікового документу. Тобто, чи військового квитка, чи тимчасово посвідчення військовозобов'язаного або іншого. Чоловіки мають можливість пред'явити на кордоні паперовий носій інформації або ж надати відповідний документ у застосунку «Резерв Плюс». Постанови номер 560, всі паперові військово-облікові документи також прирівнюються до електронного носія, а саме «Резерв Плюс». Тобто, особа може мати паперовий зразок або бути зареєстрованим, оновленим відповідно до застосунку «Резерв Плюс». Підставою для відмови також буде наявність в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів інформації про оголошення такої особи в розшук. Згідно вимог постанови, на території України, на контрольних постах, відповідно, в межах областей, також по території, коли особа пересувається, особа чоловічої статі, представники Нацполіції або інші правоохоронні органи можуть перевіряти. За першу добу 17 липня на ділянках відповідальності Мукачівського прикордонного загону у пунктах пропуску було відмовлено у перетині державного кордону 4 особам. З моменту запровадження вимог на ділянці 27-го загону 4 особам категорії 60 було відмовлено у перетині державного кордону. Особи було рекомендовано звернутися до РТЦК. Після того, як вони відповідно отримують або виготовлять певні документи, будуть підставами для перетину державного кордону. Солотвино, Дяково і, напевно, Шулужанка. Прикордонники вкотре наголошують громадянам, що мають на меті перетнути державний кордон, ретельно перевіряти наявність усіх документів, які є підставою для виїзду.